Про історію створення бізнес-парку у Славутичі ми розмовляли з мером міста Фомичевим. У 2017 році Славутич долучився до класної ініціативи Європейської угоди мерів за економічне зростання. Це був квітень місяць, і вже в грудні ми прийняли участь в конкурсі на реалізацію проєкту в цьому напрямку. Було 123 учасники, якщо я не помиляюсь, і 6 з них в Україні стали переможцями. Славутич – один з 6 переможців. В рамках цього проєкту, а проєкт має назву «Славутич – драйвер вільної економіки регіону», ми реалізуємо проєкт бізнес-парку. Бізнес-парку – території, яка придатна для інвестицій, яка приваблива для інвестицій, яка приваблива для людей, які готові вкладати кошти в той чи інший напрямок діяльності і створювати робочі місця. Для нас найголовніше – створення високоякісних робочих місць і надходження до міського бюджету. Славутич мав класну інституцію, яка називалась спеціальна економічна зона. Сьогодні, на жаль, преференції спеціальної економічної зони не діють. Закон сам існує, він нікуди не подівся, але скасовані преференції, і тому сенсу реєструвати підприємство в спеціальній економічній зоні Славутич жодних немає. Славутич сьогодні має надходження до міського бюджету від Чорнобильської АЕС і від приватного бізнесу майже рівні. Практично рівні. Це третина бюджету, що від ЧАЕС, третина бюджету від бізнесу. Тому це дає нам можливість спокійно працювати далі і розвивати місто, розвивати економіку свою. Сьогодні бізнес-парк повинен залучити нових інвесторів, створити нові умови, привабливі умови для того, щоб люди з грошима прийшли до Славутич. Ми створюємо умови, коли бізнес, коли інвестор готовий зайти з технологією, а все інше ми готові забезпечити. Ми забезпечуємо будівлю, мережі, підключення до мереж, консалтинг, утримання, управління всім цим. Інвестор повинен лише приїхати з технологією, запропонувати свою технологію, зайняти місця промислового призначення, є відповідне офісне приміщення, працювати, створюючи робочі місця і сплачуючи податки до міста Славутич. Цікавою складовою бізнес-парку буде те, що учасники бізнес-парку будуть сплачувати перші 5 років лише компенсацію за утримання самого бізнес-парку. Комунальні платежі, консалтинг, утримання, управління і все. Не буде жодної орендної плати, не буде жодних додаткових платежів для того, щоб інвестиційний проєкт міг розвиватись і працювати далі. Через 5 років ми можемо вести мову про те, що перебування в бізнес-парку буде додатково мати фінансове навантаження. Але перші 5 років жодних додаткових платежів, окрім компенсації утримання, не було. Ми реалізуємо цей проєкт разом з нашими партнерами, навколишніми територіями. Це Любіцька об'єднана громада, Михайло-Коцюбинська об'єднана громада. І не слід вважати бізнес-парк як якоюсь закритою територією і все. Тому що суб'єктами бізнес-парку можуть бути ті підприємці, які працюють на зазначених територіях. В Славутичі, Любіцька, Михайло-Коцюбинська громада. Вони можуть мати в бізнес-парку лише офіс, наприклад, або невеличке виробництво, а інше все на інших територіях. А за якими критеріями обране місце для розташування бізнес-парку? Перше – логістика. Ми маємо під'їзні шляхи як автомобільні, так неподалік і залізничний транспорт. Не треба забувати, що в Славутичі є свій порт на Дніпрі. І з часом він повинен запрацювати, я в цьому абсолютно переконаний. Це і забезпечення комунікаціями. Електроенергія, комунальні речі, опалення, вода, каналізація. Все це потрібно для того, щоб організовувати виробництво. Це і стан будівель, приміщень, які ми сьогодні маємо. База ДЕУ перебуває в жахливому стані. І перетворити її на сучасну базу самообслуговуючого підприємства, ну, по-перше, гігантоманія давно завершилась, і таких масштабів нам не треба, а по-друге, в нас немає ресурсу, щоб створювати таку базу, такий центр. Ну, і це, звісно, ті ресурси, які ми маємо. Проведено тендерну закупівлю будівництва, реконструкції цієї будівлі. 17 мільйонів 200 тисяч переможець запропонував, і це та сума, за яку ми будемо будувати бізнес-парк. Переважна більшість – це європейські гроші, і це обмеження по сумі. Тому більше грошей на це немає, і ви повинні використовувати ті можливості, які сьогодні нам
дають наші партнери, і ми їх використовуємо. І останнє запитання, чому так довго? Вже в лютому ми передали на баланс цю частину будівлі дорожньо-експлуатаційного управління, передали на баланс Агенції регіонального розвитку і розпочали процес реконструкції будівлі. Тобто ми його розпочали в лютому 2018 року. Я можу проводити паралелі, що пробив бізнес, інвестор в цьому випадку, якби отримав будівлю, навіть безкоштовно приватизував або купив у іншого власника і почав реконструкцію. Треба отримати дозвіл на розробку документації на землю, оформити земельну ділянку, після цього отримати дозвіл на проєктування, запроєктувати, пройти експертизу, оголосити тендер, провести тендер на закупівлю, а всі попередні послуги ми також проводимо на конкурсних засадах і проводимо конкурси. Тому якщо ми проводимо паралелі, всю цю роботу пробив би бізнес. І починаючи з самого початку, на сьогоднішній день, в кращому випадку, вийшли б на реконструкцію будівлі. Термін реалізації якнайшвидший, але в межах тих нормативів і тих процедур, які сьогодні існують в Україні. До 2020-го в бізнес-парк як структура, як інституція працювати не буде. Сьогодні ми створюємо лише інституцію і структуру базу. Базу, на яку будемо залучати інвесторів. Це не означає, що ми не почали працювати з інвестором. Ми працюємо з інвестором, ми створили інвестиційний портал на сайті Агенції регіонального розвитку. Ми пропонуємо інші приміщення, інші будівлі, розповідаємо ті переваги, які ми готові запропонувати сьогодні бізнесу і залучити інвестора до України. Сьогодні недостатньо вже просто пропонувати. У нас найпрозоріші процедури, ми готові вас обійняти, запропонувати все найкраще. Сьогодні треба давати готовий продукт. Технопарк, бізнес-парк, готова територія, готові приміщення. Тільки тоді йде інвестор. Інвестор йде в Україну з найменшими ризиками втрати, якщо будуть якісь зміни. Інвестор боїться змін і невпевненості в тому, а як буде розвиватися, в якому напрямку країна, чи та чи інша територія в найближчі роки. От цю частину ми намагаємося запропонувати сучасному інвестору, сучасному потужному інвестору, зменшити ризики і запропонувати готовий продукт, готові приміщення, готові будівлі, готовий простір, консалтинг, менеджмент. І тоді цей інвестор повинен з'явитися Славутичі. І це для нас важливо і в частині завершення об'єкту confinement НБК, вивільнення персоналу, реорганізація в зоні відчуження. Згадуємо 2000 рік. Дуже схожа ситуація. І ми тоді пішли правильним шляхом. Цифри про це кажуть. Про це кажуть результати і сталість нашої громади. Цим самим шляхом ми йдемо сьогодні. Створюємо умови, залучаємо інвестиції, створюємо робочі місця і рухаємось в сучасну економіку.